17 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Сьогодні вперше провели малоінвазивну операцію на плечовому суглобі у травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Операцію здійснили на новому обладнанні вартістю у 2 мільйони гривень. Кошти взяли з міського бюджету. Операція тривала майже 2 години. 52-річний пацієнт, який під час операції був у свідомості, почувається задовільно. Про це розповів лікар-травматолог Богдан Зембицький. Подробиці знає Леся Боровець. Малоінвазивні операції на плечовому суглобі відтепер проводитимуть на новому обладнанні – артроскопічній стійці. Така послуга стала доступна в травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Завдяки таким втручанням реабілітація проходить швидко і безболісно, каже лікар-ортопед травматологічного відділення міської лікарні Богдан Зембицький. Ця стійка дає можливість значно збільшити спектр, по-перше, надання допомоги для пацієнтів і значно покращити її якість. Просто ця стійка нічим не відрізняється, чим стійки провідних там клінік світових, можна говорити. Чому? Тому що це 2019 року випуск, це одного з флагманів виробників артроскопічного обладнання світового німецького виробника. І такі самі стійки стоять в Німеччині, в Америці, в Лондоні. Стійка має в комплекті монітор, апарат коагуляційно-лапаризаційний, медичну відеокамеру, артропомпу, тобто насос для закачування фізіологічного розчину в порожнину суглоба, шейлера для зачистки ділянок суглоба, програмне забезпечення тощо. В Україні артроскопічні операції на плечовому суглобі виконують, зокрема, в Києві, Львові, Рівному, а відтепер і в Хмельницькому, каже заступник головного лікаря міської лікарні Михайло Соболь. Є підготовлені фахівці. За останній рік наші фахівці нашого травматологічного відділення проходили навчання у Мюнхені, в Лісабоні і в Барселоні. Щодня з травмами суглобів звертаються 2-3 пацієнтів. В рік проводять 100-120 операцій тільки на колінних суглобах. Раніше їх робили в малоінвазивній хірургії на старому обладнанні, каже лікар-ортопед Богдан Зембицький. Але, наприклад, плечовий суглоб або дрібні суглоби, такі як променево-зап'ясний суглоб, гомілкоступневий суглоб, або оперативні втручання на периферійній нервовій системі, вони неможливі виконати на старій стійці, тому що роздільча здатність камери, інструментарій і сам артроскоп, вони просто не підходять до цього абсолютно. Тому ця стійка дає можливість значно збільшити спектр, по-перше, надання допомоги для пацієнтів і значно покращити її якість. За словами лікарів, на цьому обладнанні можна здійснювати як операції, так і діагностику. У подальших планах лікарні – придбання сучасного реанімаційного та діагностичного обладнання в Центр по лікуванню інсультів на суму 2 мільйони гривень. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж Летичівського району та поблизу нього працюють 3 археологічні експедиції. Одна постійна, яка складається з наукових працівників заповіднику, друга – студенти Київського університету Шевченка, які вчаться на археологів, третя – гуртківці однієї з дніпровських шкіл, які займаються розкопками могильника, знайденого на території будівельного майданчика випадково, каже Віктор Вєтров, завідувач сектором археологічного заповідника. Людські кістки виявили, коли трактор розчищав та рівняв територію будівництва. Школярі викопали одну могилу, де, на думку керівника гуртка Лариси Слованевської, похований чоловік. Та стать, етнічну приналежність та вік людини встановлюватимуть дослідники, після чого останки перепоховають. Що ще цікавого для науки і музею знайшли у земних надрах Меджибожа, археологи, дивіться у сюжеті Світлани Перебок о 18:30. Головного лікаря Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни, а нині кандидатку в народні депутати по 188-му виборчому округу від партії «Слуга народу» Оксану Бочкарьову у соцмережах звинувачують у розкраданні державних коштів. Наразі в слідчого управління обласної поліції є кримінальне провадження, відкрите за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Про це повідомили речниця поліції Хмельницької області Інна Глега. Це провадження було відкрито по факту на підставі оперативної інформації, яка була здобута працівниками поліції, і наразі воно перебуває на стадії розслідування, тому що призначена низка експертиз, які дозволять встановити, чи є там збитки, чи дійсно є привласнення, але результатів цих експертиз ще немає. Тому говорити про будь-яку суму якогось заподіяного збитку, чи навіть взагалі про те, чи є він, на даному етапі ми не можемо.
В ефірі телеканалу ЮА «Поділля» у програмі «Виборчий округ. Співбесіда» на запитання ведучої, як може вплинути на ваш похід у парламент результат кримінальної справи стосовно розкрадання бюджетних коштів, кандидатка відповіла. Ми в інтернет-ресурсі спостерігали цю ситуацію. На сьогодні витримували час, щоб отримати сьогодні листи від Національної поліції, від обласної прокуратури. Вони в мене є за наявності з собою, оригінали документів. Я спростовую цю ситуацію і говорю, що відповідно до мене ніяких кримінальних впроваджень немає і ухвал рішень суду щодо мене до притягнення до відповідальності немає. Стосовно Оксани Бочкарьової, Інна Глега додала, що у даній справі вона фігурує лише як посадова особа. Справа відкрита за фактом. Такої людини в ній не фігурує, лише як посадова особа, яка очолює цю установу, але вона не перебуває в жодному статусі, там, чи свідок, чи підозрюваний, тому що справа відкрита по факту, і зараз ми чекаємо результатів експертиз, від яких буде залежати подальший хід розслідування. Рух транспорту у Хмельницькому обмежить 10 липня з 20:30 до 6 години ранку 11 липня. Перекриють рух на проїзній частині вулиці Подільської на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької, включно з перехрестям. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, буде обмежено рух приватного та громадського транспорту. Нічні тролейбуси також не курсуватимуть. Рух транспорту буде обмежено у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття. Виставку з позначкою від 18 років та старше харківського художника Арсенія Глисницького «Дотик» відкриють у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Експозиція присвячена 180-річчю створення фотографії і Дню фотографа. На виставці автор представить 50 чорно-білих і кольорових робіт, виконаних у стилі ню. Відкриття відбудеться 12 липня о 16:00. Світлини зроблені в різних місцях. В студійній є фотографії, які зроблені на середземних пляжах, на якійсь природі, воді. Тобто фото доволі дуже цікаві виконання. Фотографії присвячені красі жіночого тіла, і автор наголошує, що ці фото він не вважає еротикою. 128 учасників з 25 військових частин України змагаються на чемпіонаті Державної прикордонної служби з легкої атлетики серед чоловіків. Захід проводить Національна академія прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Більше у сюжеті Андрій Гуменний. Чемпіонат відбувається в лісі, аби наблизити змагання до умов військової служби прикордонників, розповідає організатор змагань Андрій Мінников. Наша діяльність прикордонна, вона характеризується такими особливостями, що ділянки кордону проходять по різних участках нашої землі, і гори, і річки, і морська ділянка, степ. Ну і традиційно ліс. Для учасника змагань зі Львова Ігоря Гелетія така локація до вподоби. Траса дуже гарна, якраз кросова, можна сказати, ідеальне місце в лісі, там є покриття хороше. Серед учасників – професійні спортсмени та учасники бойових дій, додає Андрій Мінников. 74 учасника – це військовослужбовці, які приймали участь у антитерористичній операції, зараз операції об'єднаних сил. Вони також присутні тут. Серед них 4 майстра спорту України, серед них 2 майстра спорту міжнародного класу. Такі змагання – хороша психологічна реабілітація після воєнних дій, розповідає голова спортивного комітету Державної прикордонної служби України Микола Подоляк. Ці соревнування, якби у нас психологічна розгрузка, якби реабілітація наших військовослужбовців, які пройшли службу, проходили службу в зоні бойових дій. На чемпіонаті представлено 4 дистанції, каже Микола Подоляк. У нас дистанція кілометр, 2 кілометри, 3 і 5. І в нас ці соревнування проводяться по віковим групам, починає з 20 до 25, 20 до 35, 35 до 40. Учасник змагань Олег Каяфа каже, найголовніше в будь-яких змаганнях – це підтримка і емоційне налаштування. Дуже важливий командний дух, звичайно. Ми ж підтримуємо там, і перед стартом там, я підказував, як там бігти, що я ж
вже 15 років займаюся легкою атлетикою. Наступного року планую долучити до змагань і дівчат, розповідає Микола Подоляк. В прошлому році були деякі ексцеси, ми одні отряди виставляли, другі не виставляли. Це на слідуючий рік у нас також будуть приймати обов'язково жінки воєнослужащі. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 18:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.